27 грудня звільнять українських заручників, яких бойовики утримують у полоні. Про це написала у Фейсбуці Ірина Геращенко, представник України у тристоронній контактній групі. За її словами, офіційний Київ зробив все, щоб розблокувати процес обміну та згоден передати на тимчасово окуповану територію 306 людей. Натомість додому повернуться 74 українці. Востаннє обмін відбувався у вересні минулого року. Тоді з полону звільнили експівробітника Служби безпеки Юрія Супруна і українського активіста Володимира Жемчугова. За даними СБУ, у заручниках у бойовиків 162 людини. Правозахисники кажуть, у російських в'язницях понад 60 українців, ув'язнених за сфабрикованими справами. Українська сторона була готова до звільнення ще кілька днів тому. СБУ, ГПУ, Мінська група – все для цього зробили. Як я і інформувала, в тому числі і український парламент, ми були на старті, на фінішній прямій. Важливо, що нарешті зняті всі проблемні питання, які відтерміновували процес звільнення. 27 грудня відбудеться звільнення 74 українців. Ми в рамках звільнення передамо 306 тих, де це дозволяє українське законодавство. Безперспективною справу 26 лютого назвали правозахисники. Підконтрольний Кремлю Центральний районний суд на анексованому півострові не мав права розглядати справу про акцію протесту під Верховною Радою Криму 26 лютого 2014 року. Тоді Росія ще не анексувала півострів. Справу мав розглядати суд української юрисдикції. Про це в інтерв'ю UATV сказав аналітик Кримської правозахисної групи Олександр Сідов. По справі 26 лютого на лаві підсудних кримські татари Алі Асанов, Мустафа Дегерменджі, Ескендер Кантеміров, Талят Юнусов, Ескендер Емірвалієв, Арсен Юнусов і Ескендер Небієв. Їх судять за те, що вони виконували вказівки керівництва Меджлісу і порушували буцімто громадський порядок. Ця справа замовна. Вона розглядається з порушенням Женевської європейської конвенції з прав людини, оскільки розглядається подія, яка відбулася фактично до поширення юрисдикції, навіть з погляду російського права, на окуповану територію. Це було 26 лютого, а офіційно в лапках Крим потрапив під російську юрисдикцію з 1 квітня. Всі події, які там відбувалися до цього, не можуть розглядатися навіть з погляду російського кримінального права судами російської юрисдикції. В Україні стартував зимовий марафон із написання листів українським політичним в'язням, яких незаконно утримують у російських тюрмах. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці написала координатор Євромайдан СОС правозахисниця Олександра Матвійчук. Акція проходить четвертий рік поспіль. Її мета – надати українцям моральну підтримку напередодні Різдва, показати, що про них не забувають на батьківщині і борються за їх звільнення. Українські десантники на полігоні відпрацьовували різні види бою. Навчання влаштовували на одному з полігонів у зоні АТО у районі відведення військової техніки для підтримання бойової підготовки, повідомляє прес-служба окремої десантно-штурмової бригади. Вогонь вели з різних стволів. У навчаннях брали участь кулеметники, гранатометники і снайпери. Керували боєм командири десантно-штурмових і артилерійських підрозділів. Християни західного обряду відзначають Різдво. Згідно з церковним писанням, у ніч на 25 грудня у місті Віфлеєм народився Син Божий Ісус Христос. У 2017 році, 25 грудня, в Україні вперше відзначають як державне свято. Водночас зберігається традиція відзначати Різдво і 7 січня. У Києві у кафедральному соборі Святого Олександра відбулася різдвяна меса. Її провів апостольський нунцій в Україні архієпископ Клаудіо Гауджеротті. На Різдво у костелах проходять три служби, що знаменують народження Слова від Бога Отця, народження Бога Сина та народження Бога у душі людини. Сьогодні я прийшла, щоб розділити цю радість, яку святкує весь католицький світ. Це родинне свято, як родина засідає разом до столу, також родина приходить і до храму разом, щоб молитися, дякувати Богові, зустрічати це немовля, яке народилося, і дякувати Богові за всі благодаті, які отримала, які отримує, і просити про наступні благодаті, просити про, перш за все, про мир.
Різдвяне привітання з канадської провінції Альберта. Український чоловічий хор Едмонтона виконав колядку «Ой, радуйся, земле». Академічний хоровий спів і виконавці в українських вишиванках за лічені секунди зібрали чималу аудиторію слухачів. Чоловічий хоровий колектив заснували у 1984 році. У репертуарі сотні українських народних пісень. Хор побував із гастролями майже у всіх куточках світу. Кілька разів приїжджав і в Україну. Oh,